У Національній службі здоров'я України високо оцінили роботу Прилуцької центральної міської лікарні в умовах пандемії COVID-19. Позитивний висновок в рамках робочої поїздки до нашого міста озвучили фахівці Північного міжрегіонального департаменту. Зокрема, до уваги бралися як рівень технічного забезпечення закладу, так і кваліфікація медичного персоналу. Дуже раціонально лікарня ставиться до тих коштів, які отримує від Національної служби здоров'я України. Я відмітила, що є, враховуються всі моменти, і лікарні вистачає на те, що входить в національний перелік на ліки, щоб хворі отримували безоплатну допомогу. Дуже добре рухатись, розвиватись в плані забезпечення кисню. Всі 80 ліжок забезпечені киснем. Це дуже добрий показник. Прилуцька центральна міська лікарня однією із перших в області уклала договір із Національною службою здоров'я України в частині лікування хворих на COVID-19. Наразі заклад має статус опорного та надає медичну допомогу населенню за 11 пакетами. Зокрема, і на такі пріоритетні, як допомога при пологах, раннє обстеження щодо виявлення онкології. Загальна сума контракту із Національною службою здоров'я України становить понад 40 мільйонів гривень. Ми опорний заклад і в такій важкій період питання і фінансування, і питання роботи медичних інформаційних систем, питання навантаженості на лікаря стає дуже актуальним. Пацієнт має отримувати доступну допомогу і швидку, але на практиці інколи виникають ситуації, коли потрібне сприяння і медичним працівникам, і в тому числі допомога самому пацієнту в алгоритмі, в його маршруті. Тому ми сьогодні досить продуктивно поспілкувалися. В рамках робочого візиту фахівці Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України виконали почесну місію та передали від харківських громадських організацій «Харків з тобою» та «Гараж Хаб» захисні шоломи для медиків, які працюють із хворими на COVID-19. Це унікальна розробка вітчизняних вчених, що працюють на волонтерських засадах.